Вітаю! Прес-центр розпочинає свою роботу вже дуже скоро, 30 вересня. У Дніпрі відбудеться нова площина і арт-площина. Вона знаходиться за адресою, яку скажуть дівчата. Тобто ми розпочнемо такий захід у Дніпрі, якого ще не було. Це мистецький простір і прес-конференція присвячена саме тому, як буде розвиватися один з напрямків цього простору. Так? А ви розкажете ще, скільки планується відкрити різних платформ для того, щоб можна було розвиватися містянам і, можливо, гостям нашого міста. Отож, Катерина Іващенко, директорка мистецького салону, і Ольга Василець, кураторка літературного напрямку салону, сьогодні присутні на прес-конференції. Тож, дівчата, що нас чекає 30 вересня? Будь ласка. Доброго дня, мене звати Катерина. Рада повідомити вам про те, що 30 вересня відкриється так новий арт-простір, арт-салон за адресою площа Троїцька, 3. Що чекати? 30-го буде представлений міні-фестиваль, який складатиметься з декількох локацій. Будемо представляти різноманітні напрямки, такі як літературний напрямок, про котрий сьогодні з вами поговоримо. Буде музичний напрямок, живопис, та ми відкриваємо театральну сцену. Тобто у Дніпрі з'являється нова площадка, на котрій люди, до котрої люди зможуть приєднатися для того, щоб побачити, почути, подивитися на сучасний український театр. Це дуже класно, я вважаю. Звичайно, так. Це добре, що все є. Ми можемо говорити про те, що це вже оновлене місце, оновлений салон. Раніше так він не називався, а тепер це вже буде за прикладом тих європейських країн, так, де вже салони є. В Дніпрі такого не було. Це перше. Чому ви взяли за приклад саме ідею салону? Тому що в одному просторі буде розвиватися декілька напрямків мистецтва. Також не тільки вони будуть розвиватися самостійно. Кожен житель міста може приєднатися та почати свій напрямок у розвитку якогось напрямку мистецтва. Тобто, якщо ви малюєте, ви можете прийти, сказати, от я хочу зробити виставку у вашому закладі. Так, звісно, ми дуже чекаємо на нові імена, на нових людей. Це сама ідея салону заключається у тому, щоб об'єднати людей міста, виявити серед усіх містян творчих одиниць та поєднати з іншими творчими одиницями і зробити таку колаборацію. Ви хочете все об'єднати в одному місці, так? Нехай воно все буде там. Так. Чи можна буде там відпочити? Тому що салони передбачають не лише місце, де є культурний розвиток, а і якусь там частинку місця для того, щоб можна було відпочити, може попити кави, може там поспілкуватися з друзями. Тобто, чи є це в планах? Так, це не є в планах, це вже є у реальності. У нас відкритий новий бутік-готель. Чому він бутік-готель? Тому що це дизайнерський номер, у котрий може завітати будь-який містянин або турист, котрий навідався до Дніпра. Він залишається у двоповерховому номері у будинку з історією. Будинок, розташований на площі Троїцькій, має історію у 120 років. Тобто це максимальне занурення у атмосферу созидання. А скажіть, а ви там залишили ті історичні якісь, може, місця, я не знаю, ну, може, є інтер'єр таким, який був колись? Все є. У нас мається, я перепрошую, не пам'ятаю, як на українській мові, ліпніна. У нас є ліпніна, котра зберіглася ще з часів існування побудови цього будинку. Ми максимально намагаємося підтримувати ту атмосферу, котра була 120 років тому. Взагалі, арт-простір – це об'єднання 9 квартир комунальних, котрі раніше там були, у великий простір 600 квадратних метрів, де можна відпочити, де можна розвіятися культурно, де можна попити кави, де можна попити безалкогольних коктейлів.
Тобто максимально все, що бажає душа, можна там реалізувати. Вже хочеться, я думаю, містянам відвідати. Я впевнена. 30-го числа це буде безкоштовний захід, можна буде всім приходити, так, і подивитися, що ж там є. Це така собі презентація нового салону, так? Так. А з приводу літературного напрямку, чи будуть, можливо, читатися, декламуватися вірші, чи, може, будуть пісенні якісь проби, чи щось іще таке? З приводу літературного напрямку, ну, можуть бути і вірші там, залежно від того, як піде, який буде настрій. Ми запросили на це відкриття на 30 вересня українську письменницю Юлію Ілюху. Вона харків'янка, журналістка і, власне, письменниця. І для того, щоб поговорити з нею не лише про літературу, а, власне, про те, як стати письменником, письменницею, як пройти цей шлях, от логічний такий шлях, як вона його проходила теж, для того, щоб от те, про що говорила Катерина, щоб люди приходили, об'єднувались, надихались, можливо, цим простором. І так само, можливо, ця наша розмова з нею, дискусія, дасть комусь натхнення, не знаю, там, написати власний роман чи якусь збірку і видати його, і там звернути увагу на себе, як на автора, на письменника або на письменницю. Власне, трошки скажу про Юлію, чому вона може ділитися таким досвідом, тому що вона починала як авторка короткої прози, а свій перший великий роман, який має назву «Східний синдром», вона видала, ну, тобто цьому теж посприяло участь в літературному конкурсі «Коронація слова». От вона розповість, власне, про цей досвід, про те, як взяти участь в подібному конкурсі, як підготуватись до такого, як потім налагодити якісь зв'язки, місточки там з видавцями, потім з аудиторією своєю. Вона має такий досвід і може про це розказати. Ну і з приводу загалом літературної програми не лише 30 вересня, а й в планах на майбутнє, це презентації якихось творів, книжок, просто розмови, дискусії з авторами, авторками, не лише з людьми, які пишуть тексти, а й з тими, хто потім ці тексти там оформлять. Це можуть бути так само видавці, це можуть бути ілюстратори, тому що книжка, яку ми читаємо, це не лише автор, це прямо велика команда, і робота кожного з них, ну, це цікаво і пізнавально, і, я думаю, може бути для когось там навіть корисно з точки зору не лише там розвитку власного, а й розвитку, можливо, власної справи. Угу. Ну, так, звичайно, кожному письменникові потрібно пройти той шлях спочатку і побачити усі негаразди. Тобто, насправді, зараз не так просто, як і видавцям, так і письменникам зробити щось. Доводиться спілкуватися, налагоджувати зв'язки. І якраз той простір, який ви пропонуєте, так, він допоможе зробити це. Тобто, будь-яка людина, яка хоче написати книжку, можливо, вона вже написала її, так, але не знає, як її розповсюджувати серед мас, як її продавати, як взагалі видати так, щоб вона була вже одразу цікавою, щоб люди там на це звертали увагу. Так? Ну, це теж такий момент серйозний, і потрібно до нього готуватися. Тобто тут є зараз в Дніпрі, я не знаю, чи є такі місця, де можна було би все це, про все це дізнаватися. А тут ви пропонуєте справді зробити це вже. Так? Театр. От ви обрали ще і таку, скажімо, у нас є достатньо театрів. Чи це буде якийсь альтернативний театр, чи це може бути з команди зібраний, я не знаю. Чи ви вже пропонуєте театральну якусь групу, яка вже працює на сьогоднішній день? Так, це театральна група, котра вже працює на сьогоднішній день та працювала 20 років поспіль, працювали у різноманітних закладах. Наразі я не можу розповсюджувати інформацію, хто саме там буде. Нехай це буде таким маленьким сюрпризом для людей, котрі прийдуть, але точно можу сказати, що люди, котрі завітають 30 вересня до арт-простору, вони впізнають цих людей.
Що ще буде на відкритті? Може, можна якось зараз зацікавити аудиторію так. І запропонувати їм вже готові сценарії, які очікувати? Як я вже казала, ми прагнемо об'єднувати людей по інтересам. Та наразі у нас проходить набір молодих музикантів, котрі можуть прийти до нас 30 вересня, попередньо відправивши заявку на участь, та виступити на одній з музичних сцен, котрі будуть анонсовані вже зараз анонсуються. Але ми чекаємо трьох своїх фаворитів, котрі відправлять нам заявку та прийдуть, подарують свою творчість містянам Дніпра. Угу. А це на цілий день розрахований захід? Так, захід буде з 15:30 до 2 ночі. Ого. Так, це такий маленький фестиваль. Так, маленький фестиваль. Ви спочатку починаєте з якоїсь дитячої тематики, чи у вас немає дитячих залів і дитячої творчості? Дитячих залів наразі немає. Ми починаємо з живопису. У арт-просторі є резиденти. Тобто це наші друзі творчої натури, котрі прагнуть також розвивати свою нішу. Це, до прикладу, художня студія Brush Hero. Так, художня студія. Театр, котрий буде у нас знаходитися на першому поверсі. Та представник електронної музичної сцени, тобто у нас є магазин вінілу. Кожен житель може прийти, послухати, обрати для себе пластинку та забрати її або додому, або просто послухати у нас в арт-просторі. Угу. Тобто це можливість у Дніпрі кудись прийти, не обов'язково за це платити, але отримати фідбек, хороший настрій, дізнатися про щось нове. Ми відкриті для усіх. Хто прагне розвиватися, хто прагне дарувати свою творчість іншим людям, хто знає, що він наповнений оцим драйвом, я так би сказала. Так, драйвом. Бо я вже просто бачу, що у вас він є. Передаєте його іншим. Так, от людина наповнена цим драйвом, у неї є якісь мислі з приводу того, щоб розказати про свою творчість іншим, але вона ще не знає, як це зробити. Вона може прийти до нас, сказати, ну, у мене є ідея, але я зараз не знаю, як її реалізувати, і ми допоможемо. Угу. А як ви думаєте, чи буде постійно користуватися попитом ось цей арт-простір, який ви пропонуєте, арт-салон, який ви пропонуєте вже зараз відкрити і розвивати його на повну силу? Чи будуть постійні зранку, наприклад, і аж до вечора постійно там бажаючі, які будуть займатися чимось? Тому що, знаєте, в Дніпрі є багато чого. І так на себе перетягнути одразу всіх, я не знаю, чи це ви одразу хочете зробити, це треба зробити якийсь прорив такий, поштовх зразу, щоб до вас прийшли усі і там і залишилися. Ми над концепцією арт-салону вже працюємо близько півроку. Ми все детально обмірковували. І також у нас було питання до самих себе, а це спрацює чи не спрацює? Ми почали реалізовувати і побачили, що людям це цікаво, що люди приходять до нас, задають питання, пропонують свої варіанти. І тому я впевнена в тому, що арт-центр, арт-салон, він буде користуватися попитом, тому що він вже ним користується. Угу, так. Я ще хочу додати, от з приводу попиту і з приводу, власне, цього літературного напрямку. Ну, я думаю, всі бачили, так, скільки було відвідувачів на літературному фестивалі у Дніпрі. То мені здається, що і в Дніпрі, напевно, не так багато всього, як хотілося б. Вибір, звісно, є, але мені здається, ми можемо запропонувати якусь альтернативу теж навіть з того, що існує, і зробити, ну, краще.
Література, справді, з літературою зараз немає такого місця, де можна було би займатися. Є поодинокі, там хтось десь займається, так? Є там такі, як літературні напрямки невеличкі, але так, щоб це був салон, в якому і є і література, і можна приходити і не просто декламувати свої вірші, а можна показувати, можна дискусії проводити і так далі. Тобто, насправді, це дуже непогано, такий є розмах, і одразу він, хочеться, щоб він мав попит, і цей розмах також, ну, з яким так, ви почали. Дійсно, тому що там, скажімо, за ось цей от рік карантину, ну, я вже навіть не пригадаю, хто там востаннє приїжджав до Дніпра із там презентацією книжки, чи просто на якусь дискусію, тому що навіть там за кілька місяців до карантину, то теж я можу пригадати, що ну, якісь події, вони відбувалися ледь не щотижня, а потім карантин це все зупинив, а як зараз показують абсолютно всі фестивалі, ну, людям цього бракувало, от цього спілкування, якоїсь взаємодії, розмов і так далі. Тому от ми робимо таку спробу для того, щоб от знову дати людям те, що вони хочуть. А на який вік розраховані заходи, які у вас вже є на сьогодні, і те, що буде на майбутнє? Чи це на молодь лише спрямовано, чи це, можливо, люди старшого віку теж зможуть приходити до вас? Чоловіки чи жінки більше? От ви теж вже працюєте багато, і можете сказати, хто є відвідувачами таких от арт-просторів, арт-салонів у майбутньому? Можу сказати, що поки у людини є жага до нових вражень, поки людина хоче реалізовувати свої проекти та реалізовуватися самостійно, він може прийти до нас, якщо у нього є ці критерії, у 6 років, у 20 років, у 40 та у 80. Тобто чекаєте усіх, абсолютно, усі. Так? Ми відкриті для всіх. Ну, а так за вашими спостереженнями, чи приходили більше, мабуть, жінки більше ходять, так? Так, так. Отак завжди. Чоловікам так. Не до того. Так. На жаль. Ну, щодо літератури, то, я думаю, можна процитувати напис на усіх книжках одного з українських видавництв від 2 до 102. Тому, власне, якось так. Ну, і от ви запитували про, там, чи буде дітям, наприклад, цікаво, то в цьому літературному напрямку, звісно, місце може знайтися для всіх абсолютно, тому що, ну, великий пласт дитячої літератури, трошечки менше, але він розвивається, пласт підліткової літератури, так само в Україні, і там перекладають дуже багато зараз, ну, і, звісно, доросла література, так само на будь-який смак. І, скажімо, наша гостя 30 вересня, Юлія, вона... Окрім того, що написала там дорослий роман, пов'язаний з війною, з питаннями адаптації людей, які там повертаються після війни, «Східний синдром». Вона так само дитяча авторка, вона пише дитячі книжки, вона це пояснює тим, що вона стала дитячою авторкою вимушено, тому що має сина. Тому, якщо раптом будуть діти або будуть батьки з дітьми чи без, то вони матимуть змогу запитати щось про дитячу літературу, ну, або почути якісь відповіді на ті питання. Тобто це не так, що є дорослі розмови, де дітям не варто бути. Тут можна бути усім. Вони, звісно, можуть бути, але ми перед тим будемо сповіщувати, що там 18 або 16+. Ага, так, все, дітей можна забирати додому, так? От ви сказали, що до ночі навіть буде захід, а що вночі буде? У нас планується виступ декількох музичних груп, один з яких, Надія, ми можемо казати вже, так? Супер. Один з них – це електронний гурт, котрий відомий у всій Європі, але він родом із України, це українці, це Cape Cod гурт. У нас буде виступати також наш резидент, це Андрій Орел, котрий розмістив у арт-просторі свій магазин «Вініло», про котрий я раніше казала. У нас буде... Ми чекаємо гурти із Дніпра, щоб вони подали до нас свої заявки на виступ, тому що ми прагнемо розвивати саме культуру Дніпровського регіону. Це для нас на даний момент є пріоритетом. Ми хочемо людей зібрати, показати, як може бути класно, та сказати, що ви також
частина цього класного. Давайте робити це разом. А хочеться... Я перепрошую, мені підказують. Також у нас буде дві вечірки, одна з яких буде називатися... Я можу казати? Як вечірка називається? Так. Вечірка буде називатися «Кімната». Вона має особливу ідею, котру можна буде побачити на відкритті та трошечки пізніше. Це якраз формат, в якому люди можуть танцювати, буде весело, гаряче та так. А на третьому поверсі у той самий час буде проходити ще одна вечірка, котра буде називатися «Chill Vinyl». Тобто сама назва про себе вже говорить. Це така атмосфера спокійна. Трошки ретро. Так, ретро, все. Вже розповіли все, дуже цікаво. Я думаю, що містянам обов'язково захочеться прийти, відвідати, побувати на усіх поверхах, які є, тому що буде скрізь цікаво. І кожен знайде для себе те, що подобається саме йому, і де захочеться залишитись найбільше. А можливо і назавжди. Так, справді, у дівчат є такі плани, і це дуже добре, тому що лише справжній митець повинен думати про те, як буде в майбутньому найкраще. Тож, говорили ми про відкриття арт-простору у Дніпрі. У нашій прес-конференції брали участь Катерина Іванченко, директорка мистецького салону, і Ольга Василець, кураторка літературного напряму салону. Залишайтеся з відкритим, зустрінемось о 12:15.